У суботу, 1 квітня, в Мукачеві прощалися з полеглим героєм – Казмером Чаловим. Військовий народився 27 вересня 1966 року, проживав у селі Баркасово. У молоді роки він був відмінником навчання та футболістом. З 18 років пройшов 2 роки військової служби в Афганістані. Продовжив навчання в Мукачеві. Після цього у нього з милості Божої, з благословення його народилося 3 дітей. Життя воїна було складним, та усі труднощі він гідно долав завдяки підтримці рідних та Господа. Життя принесло важкі ситуації в його житті. І він все-таки вибрав, приніс рішення і з гордістю пішов у бій заради своїх ближніх. Він був сержантом, військовослужбовцем 73-го окремого батальйону територіальної оборони. Загинув Казмер Чалов 24 березня 2023 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Коли ми останній раз прощалися від нашого брата, то він не обіцяв, що він повернеться, але обіцяв, що він не стратить свою віру, він буде триматися за руки Господні, і це буде його допомога. Знаємо, що на кінець залишається віра, надія, любов. Поховали захисника на алеї слави центрального кладовища. Вічна пам'ять герою.